Маєток площею понад 400 квадратів і ринковою вартістю від 350 тисяч доларів. Це майно придбав тесть посадовця з Міністерства економіки в одному з елітних котеджних містечок у Козані, а користується ним сам чиновник. От тільки ніякого прозорого бізнесу у тесті чиновника ми не знайшли, а він сам не захотів відповідати на питання про походження коштів. Да отстаньте вы от меня, блин! Як і сам посадовець. А ви вдома? А яка вам різниця, де я? Ну дивіться, ми вас чекаємо під котеджним містечком, виходьте, ми можемо з вами поспілкуватися, всі документи ми вам покажемо. Усім привіт! Мене звати Ігор Ющенко, і сьогодні будемо шукати відповідь на одне просте запитання. Звідки у родини посадовця Міністерства економіки гроші на маєток ринковою вартістю від 350 тисяч доларів? І це щонайменше. Олександру Панкову 48 років. Він очолює департамент технічного регулювання Міністерства економіки та довкілля України. До переходу на державну службу Панков займався бізнесом. З 2019 по 2020 він був співвласником компанії Biotechnology, яка займалася постачанням пару та гарячої води. За 2 роки, згідно з фінансовою звітністю, компанія задекларувала 34 тисячі гривень прибутку та 1,2 мільйона гривень збитків. У 2021 році Панков почав виконувати обов'язки гендиректора державного підприємства Полтавський регіональний науково-технічний центр стандартизації, метрології та сертифікації, яке підпорядковується Департаменту технічного регулювання Міністерства економіки. А вже у 2022 році перейшов до Мінекономіки, де очолив цей же департамент. Як його очільник, Панков формує державну політику у сфері технічних стандартів і вимог до продукції та відповідає за гармонізацію українських правил із законодавством Європейського Союзу. Зокрема, Олександр Панков займається так званим промисловим безвізом – наближенням українських технічних стандартів до європейських. Також представляє Україну на міжнародних профільних форумах. Україна чітко висловила свою позицію щодо інтеграції та наближення своєї політичної та економічної системи до європейських цінностей. Та наскільки наближеним до європейських стандартів прозорості є статки посадовця та членів його родини? Це елітне, закрите котеджне містечко Greenwood Club, розташоване серед соснового лісу в Козані під Києвом. Для тих, хто знає, чого хоче від життя і може дозволити собі рівно стільки, скільки побажає. Знаменитий Козин, що по сусідству з котеджним селищем вже давно облюбував політичний і творчий бомонд столиці. Саме цим будинком посадовець, його дружина Юлія і 2 їхніх дітей користуються з 2023 року. Це відображено у деклараціях Олександра Панкова, хоча для листування він і досі використовує адресу в рідному Харкові. Тим не менш, судячи з соцмереж його дружини Юлії Панкової, мешкає родина саме у котеджному містечку Greenwood Club у Козані. Придбав цей маєток 13 березня 2023 року батько дружини Олександра Панкова Юлії, 74-річний пенсіонер Микола Леонідов. Площа будинку – 420 квадратних метрів. Користуватися будинком родина посадовця почала вже за місяць. Відповідно до документів, які опинилися у розпорядженні редакції, оціночна вартість саме цього будинку та ділянки під ним складала понад 21 мільйон гривень. Довідка про таку оціночну вартість нерухомості була сформована 13 березня 2023 року, тобто того ж дня, коли тесть Олександра Панкова купив маєток. Водночас офіційно за будинок і земельну ділянку під ним тесть посадовця заплатив приблизно 9 мільйонів гривень, тобто більш ніж вдвічі дешевше від оціночної вартості. Експерт з нерухомості Євгеній Полонов каже, що оціночна вартість не завжди відповідає ринковій, тому радить орієнтуватися на ціни в періоди пікової активності ринку. Можна було б зорієнтуватись на ціну до воєнного, до повномасштабного вторгнення, я маю на увазі, такого об'єкту, там приблизно дисконтувати 30-40%, подивитися, скільки це може бути. Ми проаналізували архівні оголошення. До повномасштабного вторгнення і одразу після будинок такої площі з ремонтом в цьому котеджному містечку мав би коштувати щонайменше 790 тисяч доларів. Навіть із максимальною знижкою, яку, за словами експерта, можна було отримати на початку 2023 року, його вартість становила близько 475 тисяч доларів, понад 17 мільйонів гривень.
Уже у 2023 році, коли ринок почав відновлюватися, будинки без ремонту в цьому котеджному містечку продавалися від $830 за квадратний метр. Тож навіть якщо припустити, що тесть Панкова придбав лише коробку без ремонту за мінімальною ціною, вона б мала коштувати приблизно $350 тисяч, понад 12 мільйонів гривень, тоді як в реальності тесть посадовця заплатив близько 9 мільйонів гривень. Ми припустили, що тесть посадовця міг накопичити статки за рахунок власного бізнесу і вкласти прибутки у нерухомість. За даними аналітичної системи YouControl, єдиний бізнес у житті Миколи Леонідова – приватна фірма «Золушка» з видом діяльності оптова торгівля. Микола Леонідов був керівником підприємства, яке заснувала його дружина Зоя Леонідова ще у 1995 році. Жінка померла у 2021-му. У 2001 та 2006 році фінансові показники фірми «Золушка», яка належала тещі та тестю Олександра Панкова, складалися з суцільних нулів. У 2014-му податкова через суд примусово припинила діяльність компанії через неподання звітності. Схожа доля спіткала й іншу справу Миколи Леонідова. З 1998 по 2015 рік він мав ФОП із роздрібної торгівлі з лотків та на ринках. Утім, за даними податкової, чоловік роками не звітував про доходи, тому суд припинив його підприємницьку діяльність. Фактично вся бізнес-історія тестя-посадовця – це примусова закрита фірма та занедбаний ФОП із торгівлі на ринках, які, схоже, роками існували лише на папері. І ось тепер людина з таким фінансовим бекграундом купує маєток під Києвом ринковою вартістю у сотні тисяч доларів. Юрист Центру протидії корупції Олексій Бойко зазначає, що ключовим аспектом є відповідь на питання, чи має тесть посадовця документи, які б підтверджували доходи від ведення комерційної діяльності. Питання в тому, чи є в них підтверджені документи для цього. І це вже буде з'ясовуватись або в разі звернення, наприклад, в САП, або в рамках позову про цивільну конфіскацію, або в справі в рамках незаконного збагачення. Це вже буде досліджуватись, і вони так само будуть надавати пояснення, документи, докази, спростування. Наприкінці серпня 2025 року пенсіонер Микола Леонідов вирішив повернутися у бізнес. Відкрив ФОП з основним видом діяльності надання інформаційних послуг, а місцем реєстрації зазначив Харків. Утім, пояснити цим бізнесом появу будинку неможливо, оскільки Микола Леонідов придбав його за 2,5 роки до повторного відкриття ФОПа. Офіційні витяги з державних реєстрів свідчать, що до несподіваної купівлі маєтку під Києвом усе майно тесті і тещі посадовця обмежувалося лише скромними частками у харківському житлі. Микола Леонідов мав частку у півквартири, яку продав ще у 2009 році, та частку у родинному будинку, яка була відчужена у 2005 році. Його дружина Зоя Леонідова мала лише один майновий слід у реєстрах – близько 18 квадратних метрів у шестикімнатній комунальній квартирі в Харкові, отримані у дарунок у 2009 році. Саме ця квартира вказана як місце реєстрації ФОПа Леонідова. Ми зателефонували тестю посадовця та запитали, звідки в нього кошти на покупку елітної нерухомості, якою користується його зять, але жодних чітких відповідей не отримали. Да что такое? Ну что там у вас? Пане Микола, поясніть, будь ласка, за які кошти вам вдалося придбати будинок, в якому проживає ваш зять, посадовець Міністерства економіки? А он ко мне как-то, мы с ним не очень. А у меня есть свое. Угу. Але ж в тому будинку проживає він? Відключається щось. Алло, пане Микола, добрий день ще раз. Якісь там проблеми зі зв'язком? Да отстаньте вы от меня, блин. Пане Микола, одне питання. Знову відключився. Відповідно до декларації за 2022-2023 роки у посадовця і його дружини не було достатніх коштів, які вони могли б позичити Миколі Леонідову на придбання маєтку. Наприкінці 2025-го пенсіонер Микола Леонідов став власником новенької Шкода Суперб 2025 року випуску з салону. Нині вартість такої автівки від 45 до 52 тисяч доларів залежно від комплектації. І саме це авто ми кілька разів фіксували на виїзді із котеджного містечка Greenwood Club. Усі майнові надбання свого тестя Олександр Панков пояснив тим, що Микола Леонідов усе життя працював.
Водночас пояснити, чому у відкритих джерелах ми не знайшли підтвердження доходів, достатніх для купівлі такого майна, чиновник відмовився. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, за які кошти ваш тесть купив? Та я не знаю, хто ви і як я буду з вами спілкуватися. А з чого ви це питаєте? Я щось не розумію. Ви державний посадовець. Звичайно. У своїй декларації ви вказуєте, що проживаєте в будинку, який належить вашому тестю. Да. І в нас виникає питання, за які кошти він придбав цей будинок. Він все своє життя працював, був приватним підприємцем, потім не був і зараз знову приватний підприємець. Ну дивіться, ми бачили його компанію, бачили ФОП, вони всі були припинені за рішенням суду. І за фінансовими показниками не виглядає, що цей бізнес міг принести кошти на будинок. Все життя працювала і заробила. А чим займався він? Бо там вказано, що оптова, роздрібна торгівля. Я не буду відповідати за свого тестя. За кілька днів ми знову спробували дізнатися у посадовця Олександра Панкова, яким чином його тестю вдалося заробити на будинок, але знову не дуже успішно. І якою діяльністю зараз займається ваш тесть? Ми бачили, що він відкрив новий ФОП і надає якісь інформаційні послуги. Які саме? Такою діяльністю, якою він займається завжди. Він веде свій власний бізнес, який вів і до цього. До цього в нього був бізнес з оптової і роздрібної торгівлі. Зараз це інформаційні послуги. У нього був різноманітний бізнес. А тоді поясніть, чому в офіційних даних немає жодних відомостей про його заробітки. Офіційні, принаймні. Тобто його компанію ліквідував суд. ФОП ліквідував суд. Яке я відношення маю до свого тістя? Оскільки ви проживаєте в його будинку, який куплений за незрозуміло які кошти, ми і питаємо. Це вам, можливо, не зрозуміло, а йому зрозуміло. А це Юлія Панкова, дружина посадовця Мінекономіки та дочка Миколи Леонідова. Вона – кандидатка економічних наук, поціновувачка особистісних зростань, відпочинків за кордоном та GLE-класу від Мерседес. Відповідно до декларації, дружина посадовця протягом його перебування на держслужбі змінила щонайменше 2 автівки. З 2017 року вона мала у власності новенький Mercedes-Benz GLE 400. У 2023-му оновилася до Mercedes-Benz GLE 350D 2022 року випуску, а наприкінці 2025-го до GLE 450D 2024 року випуску. Як щодо заробітків пані Юлії? У декларації посадовець відобразив наступне. У 2020 році жінка заробила 27 тисяч гривень у Харківському національному університеті імені Каразіна. У 2021 році не мала доходів, лише 336 гривень. Протягом 2022-2024 років Панкова отримувала виплати ВПО, загалом 136 тисяч гривень. За словами юриста Центру протидії корупції Олексія Бойка, після покупки Мерседеса в серпні 2023 року Юлія Панкова не мала б отримувати виплати для ВПО. Внутрішньо переміщеною особою придбано транспортний засіб, що підлягає реєстрації, з року випуску якого минуло менше як 5 років, крім мопеда або причепа. Мерседес точно не мопед, не причеп, і там куплений він новенький, йому менше 5 років. За 23-24 роки, по суті, вона вже юридично не мала права отримувати цей дохід з дати купівлі. Наприкінці 2024 року жінка вирішила зайнятися господарською діяльністю і в жовтні зареєструвала ФОП з надання інформаційних послуг. За 3 місяці вона заробила 500 000 гривень. У 2025 році Панкова отримала майже 6,6 мільйонів гривень. У середньому це по 550 тисяч гривень щомісяця. Утім, аналізуючи соцмережі жінки, зрозуміти природу її мільйонного бізнесу – задача не з легких. Пані Юлія детально описує свої дні та тижні. Малювання, кава з подругами, університетське онлайн-навчання психології. Ось жінка поділилася новиною, що почала вчитися на курсах з дизайну інтер'єрів. Мій перший день на курсах дизайну інтер'єру. Хочу створювати простори, в яких людина буде почуватися вдома, жити в затишку і красі. Адже так важливо гармонізувати свій маленький світ навколо. В інстаграмі Панкової десятки фото з будинку в Козині.
Узимку вона практикує йогу в одній із кімнат маєтку, улітку на його подвір'ї, серед сосен та на устеленому газоні. Друзі, психологія, спорт, квіти з місцевої ферми, нова книга, прекрасні заходи сонця. Так підписує Юлія Панкова черговий допис. У цих детальних підсумках днів і тижнів немає жодних згадок про роботу, бізнес чи клієнтів. Побут жінка розписана до хвилини, але для мільйонного підприємництва у ньому місця, схоже, так і не знайшлося. Ми намагалися з'ясувати, на чому саме заробляє дружина посадовця, та вона не відповіла ні на дзвінки, ні на наші повідомлення. Після спроб зв'язатися, жінка закрила свій інстаграм. Так чи інакше, підприємництво та мільйонні обороти бізнесвумен Панкової жодним чином не можуть перекрити джерела походження коштів на будинок у Козині через розбіжності у датах. Ми надіслали офіційний запит до Міністерства економіки, адресувавши його міністру, заступнику міністра, якому підпорядковується департамент технічного регулювання, та до самого директора цього департаменту Олександра Панкова. Окремо ми написали посадовцю та запропонували зустрітися наживо. Станом на момент виходу цього матеріалу відповіді на усі озвучені питання ми не отримали. Отож, тесть-пенсіонер посадовця Мінекономіки зміг придбати елітний будинок ринковою вартістю від 350 тисяч доларів та новеньку автівку ринковою вартістю від 45 тисяч доларів. Однак пояснення походження коштів на це майно нам отримати так і не вдалося. Те, що ми бачимо зовні, дає підстави, бо для повної перевірки декларації можна в НАЗК звернутися, або звернутися, наприклад, в САП, щоб вони вже вирішували, чи тут цивільна конфіскація, чи одразу незаконне збагачення, в залежності від вартості об'єкта. Відкритим залишається питання, чи можуть бути пов'язані статки родини посадовця з його роботою у департаменті Мінекономіки.